Батьки, зверніть увагу! Звичайно, кожен з вас хоче потоваришувати зі своєю дитиною. Але для цього не обов'язково водити дитину у різні гуртки, годувати доскочу або дозволяти дивитися телевізор зранку до вечора. З дитиною потрібно проводити більше часу. Наприклад, можна разом брати участь у різноманітних конкурсах і змаганнях. Підійдуть будь-які – спортивні, художні, театральні або літературні. Головний принцип – спільна підготовка та участь. Ось, наприклад, в Харкові протягом усього навчального року проходив фотоконкурс «Солодка парочка», в якому брали участь мами зі своїми дітьми. Ну, сейчас как бы политика, да, у нас такая в Украине, вообще семейственность, да, что семья – это главное. Собственно говоря, этот конкурс был и придуман для того, чтобы как бы дети побольше общались с мамами, потому что это как бы фотоконкурс, поэтому все для детей, семья – главное. За підсумками інтернет-голосування відбувся фінал. Всі костюми і номери мами і діти вигадували разом. Репетирували також разом, переважно вдома, знаходячи для цього будь-яку вільну хвилину. Тож до участі у конкурсі і маленькі, і дорослі підійшли більш ніж серйозно. Хорошо. З мамою готова? Да. А хто придумував номера? Мама. Мы с мамой готовились дома, постоянно мы ходили туда-сюда по дому, правильно. Дети нас учили делать шаг-поворот, то, что они делают в своем модельном агентстве. Когда в игровой форме, когда есть настроение, так не надо игровой формы, сама все делает. На питання, що ж головне – перемога чи участь, юні конкурсантки впевнено відповідали «Побєда!». Але ми, дорослі, звичайно ж знаємо, що головне в дитячих змаганнях – це добре проведений час. Когда совместное участие, конечно же, и детям это нравится, и родителям приятно. И плюс дети всегда ощущают теплоту, заботу. Загалом, мами вражали своєю красою, діти – талантами, а татусі з гордістю спостерігали за подіями з глядацької зали. І хоча конкурс закінчився, але спогадів про його підготовку всій родині вистачить надовго. Якщо гора не йде до Магомета, то Магомет піде до гори. По містах України проїхав автомобіль, всередині якого розмістилася мобільна держава. Не кожному в житті випадає можливість опинитися за кермом цілої країни. Мені ось, наприклад, вдалося. Сьогодні у Харкові зупинився Deutschlandmobile. Учасники проєкту подорожують по країні на мікроавтобусі з наклейкою «Deutschlandmobile» і в місцях зупинки демонструють фільми, інформаційні матеріали про Німеччину, а також проводять інтерактивні ігри з глядачами та перехожими. У нас є інформації о туристичних пунктах в Германії, о німецький язик, де можна і в кожному місті ізучати німецький язик, інформація о студенческих обменах с Германией. И такой разнообразный, очень веселый программа, чтобы популяризировать немецкий язык, немецкую культуру и показать людям, чего интересного вообще в Германии. Всього міст, запланованих до відвідування, 17. Рекламувати Німеччину приїхали як самі німці, так і співробітники місцевих німецьких центрів. Ось, наприклад, цей хлопець Фелікс Шмітке живе на Україні вже півтора року. Каже, після школи шукав для себе цікаву соціальну програму за кордоном і знайшов таку в Києві. Піарити рідну країну вважає справою виключно особливою. Всі знають Германію, всі знають, що це країна в Європі і все, і що Гьоте німець був, і отак, але не важливо, що цей... Это знание, и это знание как регулярно, как есть такое слово, актуализировать. С точки зрения украинца, я считаю эту акцию очень полезной, потому что мы как структура, которая всячески занимается популяризацией немецкого языка и культурных программ обмена, образовательных программ обмена между Украиной и Германией, постоянно испытываем недостатку информации. Да? То есть в Германии есть очень много программ для украинских студентов, которые предполагают как обучение, так и трудоустройство, вот, так просто какие-то волонтерские и программы, да, или практику прохождения в Германии. То есть благодаря таким мероприятиям, как Deutschlandmobile, то есть мы непосредственно из первых уст, так сказать, да,
Перехожим показували книжки про Німеччину, рекламні брошури, статті та сходу навчали німецької мови. Закінчиться турне «Deutschlandmobile» в столиці України – Києві. Після чого стане зрозуміло, наскільки ж українцям цікава Німеччина. Йде по вулиці людина. У неї дві ноги, дві руки, повноцінний зірий слух. Вона йде по вулиці серед десятків таких же перехожих і навіть не замислюється про те, наскільки вона щаслива. Адже у неї є найцінніший в світі скарб – це її здоров'я. Але буває і по-іншому. Це Євгенія Бреус. У віці 8 років їй повністю ампутували ліву ногу. Євгенія – кандидат до збірної України з фехтування серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. З чим вона плаває? Для себе, уточнює спортсменка. Грає на гітарі, отримує другу вищу освіту і встигає приділяти час чоловікові Андрію і маленькому синові. Не можу сидіти на місці, я повинна щось робити. А це Моїсеєнко Дмитро. У нього порушення центральної нервової системи. Незважаючи на свою недугу, Дмитро активно захоплюється фехтуванням, навчається в Харківській академії фізкультури, працює і разом з дружиною виховує сина. Я займався волейболом сидя. Ну, это командный вид спорта, и мне хотелось чего-то достичь, ну, именно в личных видах спорта. Євгенія та Дмитро разом тренуються у Юрія Тригуба, тренера з фехтування обласного центру «Інваспорт». Юрій стверджує, в їх центрі тренування проходять, як у всіх спортсменів, ну, з деякими особливостями. Тренування, ви бачили, проходять як парні упражнення між спортсменами, так і індивідуальна робота з тренером. Це основна форма роботи. Це тренер становиться або садиться в наших варіантах з коляскою з учеником або з ученицею і працює один на один. Інвентар для фехтування той же, що і для здорових людей. Маска, нагрудники, куртки, шнури, оружие, саблі, шпаги – це все теж точно таке ж, як і для здорових людей. Но є своя специфіка. То есть нужны специальные спортивные коляски для фехтования, именно для фехтования. Эти коляски крепятся на специальные станки, они закрепляются, чтобы они не катались, не падали и так далее. То есть вот это, вот, конечно, этого нам очень не хватает. Але, незважаючи на нестачу спортивного інвентарю, тренування йдуть повним ходом. Тут головне – бажання і віра. Во-первых, должно быть желание изнутри и непосредственно… Когда ты хочешь заниматься, и тебе встречаются на твоем пути тренера хорошие, то все в наших руках и в наших силах. Это очень энергичный вид спорта, такой, который затягивает. Тут тактика боя ты должен придумать, а как обмануть противника, обставить, защититься, ударить, атака. Ну, живой вид спорту, который интригует, завораживает. Життя дарується кожній людині, але як його прожити – вибір кожного з нас. Я всім ребятам, які мають определені вади, советую в цій житті нікого не стесняться, завжди нос кверху, бути активними. Радоваться жизни, потому что жизнь прекрасна. Это то, что с нами так случилось, это мелочь. Самое главное, что мы живем, улыбаемся и стремимся к чему-то.